Сьогодні в нас такий концерт, який присвячений, мабуть, всі знають події, які це подія трагічна, така, яка відбулася десь в 1932-33 роках, Голодомор. Ми спеціально готувалися до цієї події, спеціально задіяли свої власні творчі колективи Департаменту культури, зробили ставку на молодь для того, щоб історична пам'ять була такою свіжою і молодь наша розуміла, що це за події, що ми їх повинні пам'ятати, вносити для себе певні уроки. У нашому учбовому закладі тему Голодомору ми просто видали як завдання нашим учням. І після ряду лекцій про ті часи, про скрутне становище України 32-33 років, мені здається, наші студенти впоралися з цим завданням і дуже точно, і я б сказав, сильно передали в своїх роботах переживання простого українського люду. Мені здається, що правильно ми зараз робимо, коли говоримо про цей день як день пам'яті, як вічне, що повинно жити в нашому серці. Тому що це ніколи не повинно повторитися, а не повториться лише тоді, коли ми саме, як народ, відчуємо свою силу і не дамо нікому диктувати нам зовні, як нам жити, що нам робити. Мені здається, що в цей день кожен в своєму серці, перш за все, запали свічку. Мені дуже було приємно співпрацювати з цими двома колективами училищами, культури, музичним училищем, тому що і директор училища культури Любов Георгіївна Морозка, і Олена Олексіївна Єфременко, директор музичного училища, і всі колективи дуже-дуже творчо співпрацювали. Діти, мабуть, в чомусь вони припустили через свою душу, серце, все, що вони розповідали для глядача. І дуже важливо, що всі учасники сьогоднішнього концерту, і співаки, і читці, і музиканти, і танцюристи, що цей захід має велику виховну роль, патріотичну роль. Звісно, все це дуже трогательно і, не знаю, вот эмоционально очень. Когда вот ты сидишь в зале и слушаешь стихотворение, наверное, это одно чувство. Когда ты пропускаешь это еще через себя, то есть входишь в эти предлагаемые обстоятельства, это очень трудно, но это должны помнить, чтобы это оставалось не только в памяти здесь, но и здесь, конечно. Пам'яті жертв Голодомору в Україні присвячується.
відкрийтесь небеса. Зійдіть на землю всі українські села, присілки та хутори. Повстаньте всі, кому сказали «вмри». Засяйте над планетою невинні душі. Зійдіть на води й суші. Збудуйте пам'яті невигасний собор. Це 22-й рік. Це 32-й рік. Це 33-й рік. Thank you.
Як згоріле насіння, спить в землі покоління, спить в степах і в болотах, і в страждальних широтах, сплять в землі і в воді, і старі, і молоді, сплять сумні і веселі, сплять двори і цілі села. Сплять і губи, і коси, поцілунки і роси, сплять пісні і надії, і тривоги, і мрії. І як згоріле насіння спить в землі покоління, і долаючи путь, оглянись, не забудь. Голодомор, пам'ять голоду, пам'ять серця. 38 країн Організації Об'єднаних Націй визнали Голодомор 32-33 років в Україні національною трагедією українського народу. В Україні загинуло близько 10 мільйонів жертв. На Харківщині близько 2 мільйонів чоловіків, жінок, дітей. Thank you.
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть, померлі люди стогнуть з тої днини і благають: українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Ми в цій землі житами поросли, щоб голоду не знали люди вічно. Згадайте нас, бо ми ж колись жили. Зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Навіть не свіча,
не звільняється пам'ять, відлунює знов роками, здалини аж немов з кам'яної гори. Помічаю не замки твердині, а храми, і не рік, а криваве клеймо 33. Боженько милий, я знаю, що ти є на світі. Хоч знову сьогодні приходив до нас той дядько, якого мама називає активістом. Недобрий він, кричав, що тебе немає, що ніхто не врятує нас, ворогів народу. А мама казала, що народ – це люди, і ми теж народ. Господи, я завтра піду в ліс шукати ягоди. Вийду ще вночі, щоб не бачив той активіст, та й не доберусь швидко. Чомусь ніженьки почали боліти і пухнути стали. Осінь вже. Може, хоч шипшини знайду. Принесу мамі. А сьогодні пошли нам, Боже, хоч крихітку хлібчика. Ні, хоча б жменьку зерна. Або краще дві, бо мама не дочекається завтрашнього сонечка. А як же я без неї, Боженько? Yeah.
Велика родина була у Петренків. Матуся і тато, бабуня і дід, чотири синочки і доня Оленка. Охочим до праці і щасливим був рід. Сміялась матуся, закохана в тата, навчала бабуня малих онучат. Сім'я незаможня, любов'ю багата, та хліба до столу завжди вистача. Долівка помазана глиною чисто, а зверху солома на ній для тепла. У запічку пахне тухмяним любистком, і вечір зимовий іде з проквола. На комині вузлики гріються з маком, з насінням петрушки, з чорнушкою теж. А піч зігріває всіх ніжно і м'яко. І дідова казка, і пісня без меж. Отак би їм жити в щасливій родині. Аж тут 33-й снігами несе. Ідуть активісти о ранній годині зерно відібрати, загарбати все. Вже тянуть за комина вузлики з маком. І плаче матуся, і бабця стара, і падають в ноги, і просять всіляко. А ті забирають останнє з двора. Ну як тепер бути? Забрали корову і все до зернини. А діти? А ми? Ідуть тато з дідом шукати в діброві якогось коріння посеред зими. На городі пусто, в хаті мертва тиша, і синки опухлі, мов живі мерці. Знову латки з листя і водиця в кухлі. Ось і всі нагідки у її руці. Пропікають очі материну душу, і сама голодна, і в очах туман. Чоловік поїхав у краї далекі поміняти речі на якийсь наїж. У льоху сховала зерняток, півглека. Перерили речі і знайшли. Грабіж! Хто ж таке затіяв учинити горе? Жевріла ж надія вберегти синів. Декілька зерняток у голодну пору врятували б діток, але світ зимів. Вже часник на лузі видерли з корінням, обірвали липу, кропиви нема. Не зійшла картопля саджена лушпинням. Люди, мов примари, голод, смерть, пітьма. Сизим літнім ранком чоловік до хати не прийшов. Приплівся на хитких ногах. Він приніс в торбинці хліба дві буханки, вісім картоплинок і один киях. Все оте багатство їм дало надію, що сини ще будуть бігати в дворі. І в краях далеких хтось зерно посіє і не дасть померти їм і дітворі. І молилась мати всім богам на світі, і варила зерна на одній воді, і по три зернятка віддавала дітям, щоб жували довго зубки молоді.
сід під тином, мов собака, виє, роздирає груди і лице своє. З'їв синочка, ситий, він не розуміє, що страшніш за звіра відтепер стає. Ліпиться малеча до худого тіла, в батькові долоні туляться вуста. Таточку, не з'їжте, як матюшу з'їли, будемо слухняні, він їх пригорта. Ви не бійтесь, діти, то нещасні люди, їм затьмарив голод, розум і серця. А минеться літо, там кислички будуть, наберуться сили зморені тільця. І шипшина, і терен, глід, і горобина, бузина, і калина вмерти не дадуть. Восени до столу буде і хлібина, тільки треба літо якось перебуть. А в сільраді виснуть матюки і погрози, телефон з райцентру розстрілом ляка. Їдуть за кордони із зерном повози. Не страшне померлим і саме ЧК. Табори гулагу сповнені повінця, горя і розпуки у краях чужих. Напились Сибіри, крові українців, вимостили землю кісточками їх. Стояли хати у морозі взуті, закутані олатані сніги, а на печі в лютневій каламуті замерзлі люди, наче ботоги. У хаті морок, нікому ховати мерців, яким не дошколя зима, і обнімає мертвих діток мати. Вона мовчить, бо вмерла і сама. Хто слово скаже, пом'яне померлих? Вони жили і любили на землі, за що, питаю? Їх із світу стерли і розчинили в забуття і млі. Ну хто згадає материні руки, що пригортали ніжно немовля? І хто відчує передсмертні муки? Сама холодна й мертве Янголя. На світі зосталась єдиного роду, єдина Оленка за всіх пожила. Залишилось з того святого народу лиш декілька душ із усього села. Не мовчимо, бо нас тепер багато. Не мовчимо, не дасть змовчати біль замучених, загублених тим катом, що нині лаврів пожинає хміль. Не мовчимо, бо з нами кожен третій померли в той страшний голодомор. Бо з нами 22-й, 33-й і в 46-м пережитий мор. Не мовчимо, братове українці, ми ж так мовчали в пору ту тяжку, бо молимося хлібові, хлібинці, що гірко дістається на віку. Не мовчимо, доволі спати, брате, оце сестро, сльози витирай з очей. Не мовчимо, не можна нам мовчати, бо в душах зойки тих страшних ночей. Thank you.
Ідуть селяни в темні далі босі, біліють коси матерів, ридають неньки разом із вітрами, і руки простягають над степами до брам високих городів. Іде конвой, і стогне камінь, спиня трамваї голосні, ідуть оточені селяни густими жалами заліз. Торби із хлібом за плечима, обличчя чорні одрілі, а ворони ведуть над ними круг сонця кола вогняні. І кажеш, не було голодомору, і не було голодного села, а бачив ти в селі пусту комору, з якої зерно винесли дотла,
як навіть варево виймали з печі і забирали прямо із горшків, окрайці виривали з рук малечі із торбинок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору? Чому ж тоді, як був і урожай, усе суціль викачували з двору? Гриби, нічого людям не лишай! Thank you.
Чи жила б Україна без кобз і бандури? Чи світила б колись нам свободи зоря? Чи знесли б ми без неї неволю й тортури? Чи без неї діждалися б ми кобзаря? Нашу думу і славу нікому не стерти. Наша пісня зове нас звитяжні діла. І я 100 тисяч разів за це згоден померти, щоб жила Україна і бандура жила. Літа горел, літа сизий, попід небесами. Гуля Максим, гуля батько, степами й лісами. Гуля Максим, гуля батько, степами й лісами. Літа орел, літа сизий, а за їм орлята. Гуля Максим, гуля батько, а за їм гоп'ята. Гуля Максим, гуля батько, а за їм гоп'ята. Запорожці ті хлоп'ята, сини його діти. Наспівають, потанцюють, чи пити, чи бити. Загадають, потанцюють, чи пити, чи бити. Заспівають, затанцюють, аж лихо сміється. А зустрінуть воріженьків, караним минеться. А зустрінуть воріженьків, караним минеться. Отакий-то в нас отаман, орел сизокрилий. Він рубає і гарцює з усієї сили. Він рубає і гарцює з усієї сили. Нема в нього ні оселі, ні ставу, ні хати. Степ та море скрізь битий шлях, скрізь золото й слава. Степ та море скрізь битий шлях, скрізь золото й слава. Ховайтеся, злі вороги, скажені собаки. Іде залізняк чорним шляхом, за їм гайдамаки. Іде залізняк чорним шляхом, за їм гайдамаки. В устах кобзарів, у народній пісні, в рідних мелодіях весь український народ і вся його батьківщина. Адже в них душа народу і радості його, і горе. Кобзарі – носії українського народного героїчного епосу, яких дуже любили та шанували люди, стояли кілком у горлі комуністичної влади. І вона за всяку ціну вирішила приборкати – вільнолюбне українське кобзарство. Але коли ніякими репресивними методами не вдалося викорінити кобзарську справу, і тоді комуністична влада на Україні вчинила один із своїх численних кривавих злочинів. У 1934 році в Харкові було проголошено Конгрес лірників та бандуристів. Вони приїхали на Конгрес з усієї України. Із маленьких забутих сіл. Це був живий музей,
жива історія України, всі її пісні, її музика, її поезія. Зустріч і концерт повинні були пройти в Харківському оперному театрі. На з'їзд приїхало близько 300 чоловіків. Кобзарів, бандуристів і лірників зібрали разом, розсадили по машинах, вивезли за місто і розстріляли. Десь біля Куряжа кобзи, бандури та ліри спалили. Це був духовний геноцид української нації. Загиблим кобзарям в саду імені великого кобзаря Тараса Шевченка поставили пам'ятник. Жмеш у жменю сонного насіння, і не пізнаєш власної руки. Найсиній день, най у землі коріння, жіночий сміх і соняшні книжки. Надії мрійні і смутне квиління загублено у придранній млі,
а гострозоре, мужнє покоління уже росте на молодій землі. Радійте, співайте пісні голосні, квітками заквітчуйте чоло ясні. Ридайте і смійтесь в сльозах солов'ї, стрівайте воскреслі надії свої. Ярді пуку пуку.
На землі. Прошу, наш Боже, Україну нам збережи для майбуття, і ми піднімемо країну заможну, вільну і єдину, плекати будем, як дитя. Дай, Боже, нам благословення, добро творити повсякчас, любов пізнати і натхнення. А духу вільного знамення вперед нас кличе, час вже! Час. Oh.
Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. І я сіяю, крильми розгортаюсь, своїх орлів скликаю, кличу, зву, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Ще буде небо чистої блакиті, добробут в нас підніметься, як ртуть, заблискотять косарки в житті, заводи загудуть, щоб жить. Ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу! Голоду, пам'ять серця. Таку назву має наш урочисто мистецький захід. Ми пам'ятаємо все. Ми ніколи не допустимо знищення нашої гідності, поневіряння незалежності нашої країни. Ми переможемо, встоїмо і побудуємо нову, щасливу Україну. Щасти вам, наші земляки, харків'яни, слобожани, українці! Добра і миру! Слава Україні!